Наша комісія не має жодної претензії до будь-якого прізвища цих головних лікарів. Але в першу чергу ми ставимо прозорість проведення даного конкурсу. Тому, щоб виконати можливість і щоб голова обласної ради оголосив проведення конкурсу, нам необхідно провести проєкт рішення про звільнення даних керівників, запропонувати їм до п'ятниці написати заяви про переведення в статус ВО. Таке рішення впередень президії напрацювала постійна комісія з питань свободи слова, інформаційного простору та реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ. Пропозицію колеги сприйняли неоднозначно. До вчорашнього дня ніхто ніяких пропозицій не вносив, ніяких заперечень не було. Якщо ми не довіряємо цій комісії, якщо ми не довіряємо атестаційній комісії, то давайте тоді відмінимо всі 13 комісій, зберемо одну комісію, яка буде призначати, визначати, перезначати. Оце таким чином ви предлагаєте зараз дійти до цієї згоди. Чому раптом лікарі самодостатні, які, в яких закінчується контракт, не можуть піти цивілізовано на конкурс, дати можливість іншим також пройти цей конкурс? Коли починалась робота по переукладанню контрактів, під керівництвом Анатолія Дмитрича було проведено перше засідання контрактної комісії, яка проводить конкурси. Жодної заяви не було. Департаменту чітко було поставлене завдання. Ми його виконали. Ніхто нічого не порушив. Сьогодні, мені здається, те, що відбувається, це певний фарс. І мені це нагадує про намагання когось змінити правила посеред процесу. Уявіть собі, що ви сіли в тролейбус, їдете додому чи на роботу, вам кажуть, ні, вийдіть, бо ви треба ще раз купити посадочний квиток. Це так виглядає. Тому що є порядок. Ви або змініть порядок, і тоді нема питань, якщо ви в порядку пропишете повністю всіх на конкурс, будь ласка. Але тоді, коли люди працюють, коли в них є контракт на руках, коли це відбувається згідно чинного законодавства, не можна посеред процедури ламати цю процедуру. В результаті члени президії не підтримали пропозицію комісії з питань свободи слова. З усіх присутніх лише 5 голосів було «за», 1 утримався, а 11 не голосували. Всього на позачергову сесію депутати винесли 37 питань. Серед них, зокрема, про передачу майна до комунальної власності територіальних громад міста Вінниці, про внесення змін та доповнень до обласної програми «Майбутнє Вінниччини в збереженні здоров'я громадян на 2016-2020 роки», про затвердження статутів 25 шкіл-інтернатів області. Також на 19-й позачерговій сесії, котра запланована на 19 травня, депутати розглянуть питання про збільшення фонду обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад та звернення депутатів Геннадія Мазура та Дмитра Рижманя щодо реформування пенсійної системи забезпечення соціальної справедливості. Тетяна Добровольська, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.